Це ми банки стерилізуємо на консервацію. Це наша тепличка. Це наша тепличка з огірками, з усім. Уже збираємо огірки. Дає. Мама, до цього не одинаково? Да, конечно, да. Я вже й консервую свої. Ага, ми вже на входу. Да, ми вже на зиму готуємо повністю все. Ой, все. Гляньте. Угу. Тут вообще хорошо. Це пізниця буде високорослий, розовий. І це розові будуть. Вони трошки мельче. Це ось ці будуть ранні, а то будуть пізні. Ну, вони до осені пізні будуть. Родина Оксани Целєвої з початком повномасштабної війни Росії проти України втратила основний заробіток. Жінка разом з рідними виготовляла у Васильівці молочну продукцію, зокрема сметану, кисломолочний сир тощо, і розвозила найближчими населеними пунктами. Зараз живуть з городини, яку вирощують у себе на подвір'ї та тримають свійську худобу. Руки, звісно, нам поскручувало дуже зараз. Якщо ми жили з цього, це не заробіток, це була наша робота, це було наше все, то зараз, звісно, немає. І купити його можна було б, так його ні за що купити, розумієте? Так як вже роботи такої немає, щоб заробити і взяти його ж. А, так нічого. Саме головне було б здоров'я у дітей та у мене, остальне все, я думаю, наладиться. Дай Бог, щоб ті гості йшли, тому що... Я їх не праздную, я їх всією душою ненавіжу. У Малокатеринівці під одним дахом 43-річної мами Оксани, так жінку називають всі в родині, зібралося три сім'ї. У мирний час загалом 16 осіб в одній хаті. Оксана з чоловіком та семеро їхніх дітей, троюрідна сестра з чоловіком та двійкою дітей, а також невістка з двома дітьми. Зараз двоє старших синів мами Оксани та зять захищають батьківщину. Саме страшне, коли вони не дзвонять. Остальне все, як би. Хоча вони самі туди пішли, як без повісток. Я поки їздила на базар, вони поїхали, взяли собі повістки і пішли. Теж воно спочатку, звісно, і плакали. До Анатоліївна приїжджала, блін, і плакала, і все. І я їх тільки вдома жду. І відсюди, навіть якби і щось, може, б і починалося, то я б вивезла дітей. Ну, з тими старшими б я залишилася тут тоді. Цих би, може, вивезла, а цими залишилася тут, тому що мені треба їх чекати. Ми посадили картошки 12 мішків, потім ще два додали 14 мішків, коли це тільки все починалося. Да, воно страшно, не знаю, що буде далі. А якщо буде все добре, і ми сподіваємося, що буде добре. Все одно зима буде, ми будемо жити, і треба щось їсти. Попри війну, мама Оксана розпочала ремонт, бо каже, коли при ділі, то немає часу плакати і бідкатися, а повноцінно жити та поратися треба продовжувати. Інші члени сімейства підтримують і допомагають.